Зазвичай сьогодні в програмі передамо привіти ієрархів наших церков та громадських провідників. Пресвященний владико Корнелія, все світліші, все чесніші отчі, враз добродіками, преподобні сестри, дорога родино, дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес, воістину воскрес. Це день, що Його сотворив Господь, возрадуємося і веселімся в нім. Співає у пасхальний ранок наша українська церква, із чого псальма переходить у величні гімни воскресної утрені. Небеса достойно нехай веселяча, земля ж нехай радіє, нехай святкує увесь світ, видимий і невидимий. Христос був воскрес, радість вічна. Нехай Божі дари, які ми отримали під час Великого посту, нагадують нам, що спасіння, радість, що переживаємо сьогодні, має велике значення не тільки для кожного з нас окремо, але і для цілого світу. Цього року свято Пасхи співпадає з святкуванням 1025-ї річниці хрещення Київської Руси, коли в 1988 році наш народ прийняв християнство. У цей рік, який є проголошеним роком віри, Святішим Отцем Бенедиктом XVI і заохочений главою і батьком нашої церкви, блаженнішим Святославом, ми всі хочемо відновити і поглибити нашу віру в Христа Господа. Будьмо свідками живої віри, наслідуючи приклад блаженного священномучника Микити Будки. Це ж для вас, возлюблений у Христі, мої молитовні побажання. За словами воскресної утренні, побачивши безмірне Христове милосердя, ідіть до світла, Пасху хвалячи вічною. Христос воскрес, воістину воскрес! Цей день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімся в нім. Возлюблені у Христі всечесні отці, дорогі браття і сестри, Христос воскрес! Цей світлий і радісний день від усієї душі сердечно вітаю всіх вас з великим святом світлого Христового воскресіння. Сьогодні радіє і торжествує весь видимий і невидимий світ. Сьогодні голоси людей поєднуються з голосами небесних ангелів, які прославляють воскреслого з мертвих Христа і нашого Спасителя світу. Сьогодні, коли ми вже крокуємо світлими і радісними днями Святої Пасхи Господньої, благаймо воскреслого Христа Спасителя і Бога нашого, щоб радість Його воскресіння завжди освячувала весь наш український народ добром, радістю, душевним спокоєм, міцним здоров'ям і благословенням на майбутні віки. У ці святкові пасхальні дні я сердечно вітаю всіх вас, дорогі браття і сестри, з Пасхою Христовою, а особливо єпископат наших українських церков в Канаді, всечесне священство, дияконство і монашество Східної єпархії і всіх боголюбивих християн, а особливо нашу молодь і дітей, і весь побожний український народ в Україні і в діаспорі. Нехай благодать воскреслого Господа нашого і Ісуса Христа завжди перебуває з усіми вами. Воістину Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Дорогі глядачі, вас вітає Євген Лемчо, професор емерит Нового Завіту Seattle Pacific університету.
Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Кожен, що хоча трохи знає українську мову, розуміє, що Великдень, тобто свято Пасхи, просто значить «Великий день». Для тих, що міркують про суть Великодня, важливість цього свята поєднується перш за все з перемогою Ісуса Христа над смертю задля нас. Тому що Ісус воскрес із мертвих, це свідчить про важливість матеріального світу. Значить, що наші тіла, як і його, це не якісь одноразового вжитку контейнери для душі на декілька десятиліть. Чорні проповідники звикли говорити «Господь не створює сміття». Це має велике значення для розуміння себе і для здоров'я та благолуччя планети. Тому, де б ви зараз не знаходились у вашій мандрівці крізь життя, я заохочую вас думати величаво про цей день і брати до уваги вище сказане. Хай це вас наповнить повнотою Бога в Христі Ісусі. Це Його день, а Його життя призначене вам.